Коли мій кліп вперше взяли на М1, я шалено зраділа, чесно. Це було моє перше сольне відео, називалось воно «Не касається». Я там у човні плила, грала на фортепіано, це був класний період мого життя. М1 у мене асоціюється з реаліті-шоу «Декрет вже не секрет». Не уявляю М1 без Шазам-чарту, але насправді без M1 Music Awards. Клас. Подія, яка в мене пов'язана з M1, яку я ніколи не забуду, це як ми народжували нашу донечку майже в прямому ефірі телеканалу M1. Реаліті-шоу «Декрет вже не секрет». М1 ще через 20 років буде, не знаю, в галактиці його будуть дивитися, напевно. Він буде класним, модним і таким теплим, таким нашим музичним каналом.